Доброго ранку, 8:30. В ефірі Суспільного мовника «ЮА Поділля», випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. 75 жителів області, позбавлених батьківського піклування, отримали кошти в 2019 році на придбання власного житла. Про це повідомила начальник служби у справах дітей Хмельницької облдержадміністрації Ніна Магур. За її словами, з 2015 року діє програма про виділення субвенції про придбання житла для дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Розповсюджується вона на осіб віком від 18 до 23 років. В цьому році вона трошечки модифікована, ця програма, оскільки дозволено давати компенсацію, щоб діти купляли самі собі це житло. За ці кошти вони можуть купити тільки житло. Вони собі підбирають в межах Хмельницької області. Вони собі підбирають житло, чи це місто, чи це село. Вартість відповідно до розрахунку по формулі 354 тисячі. В цьому році у нас уже виділені кошти на всі райони на 75 чи квартир, чи будинків 75 особ. На сьогодні куплено вже 23. Ще не отримали кошти на рахунок діти 18-го, оскільки в нас були додаткові кошти. Сьогодні в області діє 22 будинки сімейного типу і 131 прийомна сім'я, де виховуються діти, позбавлені батьківського піклування, додає Ніна Магур. Реабілітаційну ігрову кімнату для дітей відкрили в обласному центрі. Її облаштували в приміщенні соціального центру Святого Миколая Чудотворця благодійного фонду «Карітас» на вулиці Зарічанській. Кімнату реалізували в рамках соціального проєкту «Особливе щастя» учасники громадської організації «Волонтерський лідерський рух». Наталія Медведчук на відкриття реабілітаційної ігрової кімнати для дітей прийшла з 5-річною донькою Євою, в якої синдром Дауна. Це кімната для, так скажем, розрядки діток. Їм десь потрібно скидувати свою енергію, а в міських трошечки тяжко їм налагоджувати стосунки діткам. Тому потрібно, щоб вони вчились тут, а потім вже влітку виходили на майданчики і гралися з нормотиповими дітьми. Наталія Медведчук додає, що в кімнаті найбільше сподобалось її дочці. Дуже гарна кухня дитяча. Наша Єва має таку особливість, вона така господарочка. Дуже любить блінчики там всякі готувати зі мною. І ми теж їй купили вдома кухню. І от це, я знаю, що це для неї буде така супер-супер-супер саме влюбована зона, там, де вона буде готувати. Алла Янчишина прийшла з донькою Софією та сином Іваном. Вони 2 роки відвідують соціальний центр. Що тобі сподобалось? Карусілька. Привів нас сюди син, тому що проблеми були з ним, проблеми були затримка мовленевого розвитку і затримка статомоторного розвитку. Ходити він пізніше почав, говорити він пізніше почав. Кімната однозначно потрібна і вплинути на розвиток. Ну так, так діти, ну як вони спілкуються, вони якось стають комунікабельніші. Керівник соціального центру Святого Миколая Чудотворця Сергій Бабій розповідає, на таку кімнату волонтери зібрали 204 тисячі гривень. Тут є певна зональність, тобто є зона, яка більше для рухової активності, і є зона, в якій дітки можуть гратися більше з психологом. Сергій Бабій додає, з дітьми з синдромом Дауна, аутизмом та ДЦП працюватимуть спеціалісти, психолог, логопед-дефектолог та фізичний терапевт. Є там утяжуючі жилети для дітей, є вестибулярні різні апарати, є для мозочкової стимуляції відповідне обладнання. Кімнату реалізували в рамках соціального проєкту «Особливе щастя» учасники громадської організації «Волонтерський лідерський рух». В рамках даного проєкту було реалізоване облаштування даної кімнати. Це реабілітаційна ігрова кімната, яка призначена для того, щоб створювати інклюзивне середовище для сімей, в яких є дітки з особливими потребами. Тобто, крім того, що реабілітологи працюють з хворими дітками в даній кімнаті, будуть працювати, ще буде створитися інклюзивне середовище для діток, які здорові в цій сім'ї. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Хмельниччина не має боргів з оплат чорнобильцям. Про це каже заступник директора Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Микола Дідик. За його словами, виплати проводяться з державного та місцевого бюджетів. Вони отримують різноманітні і одноразові виплати, і окреме пенсійне забезпечення, дещо підвищених розмірів, відповідно і додаткові пенсії, є відповідно одноразові допомоги. Також є в нас обласна програма соціального захисту населення, яка передбачає надання одноразової грошової допомоги. Щороку область отримує близько 18 мільйонів гривень з Чорнобильського фонду на соціальні програми. На обліку пільговиків в єдиному реєстрі перебуває 6,5 тисяч чорнобильців Хмельниччини, каже Микола Дідик. Є програма дороговартісного лікування, яка передбачає надання при певних умовах допомоги таким громадянам. Є і ліки їм окремо оплачуються за пільговими рецептами. Тобто є якби сьогодні таких багато програм. Зрозуміло, що можливо вони десь не є в такому на достатньо фінансовому рівні, в підвищених розмірах, але все рівно вони сьогодні справно виплачуються. Наш випуск завершено. За кілька секунд в ефірі Суспільного мовника «Я Поділля. Твій ранок». Ми ж з вами зустрінемося о 13:30. На все добре.